Тут жили козаки. Багато козацьких поховань. Не шкодували грошей державних. Бориспіль з вами. Вітання, я Андрій Жиромський, і сьогодні я вас запрошую відвідати ландшафтний парк Трахтимирів, що на Київщині, на кордоні Київщини і Черкащини, на Канівському водосховищі. Хто підписаний на мій канал, бачу, що я сьогодні без ровера. Сьогодні я мандрую пішки, випала така нагода відвідати цей ландшафтний парк. Тут жили козаки у зимовий період, тут обирали гетьмана. Свого часу тут побудував маєток пан Бакай. Олігарх такий український. Але доля його була сумна. Я не знаю, що з ним сталося. А його маєток згорів. І лишилися тільки руїни. На півострові залишилося дуже багато козацьких поховань. Зразу є один цвинтар, але він не козацький. Він датований 1800 роком. Ну, тобто десь 1816 починається і до 1970-х років. Але тут справді є козацькі поховання. Ну, якщо буде змога, я вам відфільмую ті козацькі поховання. А цвинтар, який, я казав, що він датований серединою 19-го сторіччя, я вам покажу. От така добра асфальтована дорога веде до самого населеного пункту Трахтимирів, якого не існує, ніхто там не живе, ну, до маєтку Бакая. Не шкодували грошей державних, щоб зробити собі нормальну дорогу. От, а праворуч у нас от сам півострів Трахтимирів починається. Ну, я перебільшив, що на Трахтимирові взагалі немає людей. Є тут одна офіційно зареєстрована людина, це Петрик Олег Георгійович. Він тут живе вже дуже давно, 32 роки, колишній режисер Київського театру. Ну, мені страшно було їхати на Трахтимирів, тому я з собою взяв товариша. Бориспіль з вами. Ось такий у мене товариш. Ви його... Сережка Соколов. Ви його будете бачити впродовж цього випуску. Лишив рюкзак з товаришем, тому що нам трошечки у бік від основної дороги. А зараз піду і фільмую те, що я казав. Цвинтар 19 століття. Природа бере своє. Це вже половина дороги заросло. Ось асфальт буде ще отут. От. Там буде асфальт. Але природа забирає все. І дуже швидко вона забере. Козацькі могили Трахтимирова. Місце пам'яті і совісті українського народу. Але ще раз наголошую, що це не козацьке поховання. Це звичайний цвинтар. Зараз. Ось вони, перші могили. Є залізні такі, але от є і от такі кам'яні. От бачите, 1882 рік. А от світлини оцього пам'ятника дуже часто можна знайти на теренах інтернету. Цвинтар дуже великий, він іде отуди ще багато поховань. Не буду я тут затримуватися, бо ще час треба дійти до місця табору, де ми сьогодні будемо ночувати. Звичайно, стели у козацькому стилі, тому його і подають, як козацький цвинтар. От теж щось написано. 1872 рік. Світлини оцього пам'ятника теж можна знайти. Ну все, покидаємо цей цвинтар, рухаємось далі. От туди прямо, там є шлагбаум. І за цим шлагбаумом вже буде маєток Бакая. На цьому шлагбаумі інколи стоять люди, збирають за це гроші, за відвідування цієї пам'ятки Бакая. А може і за вхід до ландшафтного парку. Я не стикався з ними,
тому нічого не можу сказати. Але кажуть, що за це беруть гроші. Деякі фірми возять сюди екскурсії. І на вихідні тут дуже багато людей, які на один день приїхали на екскурсію з Києва або з Канева. Шукайте в інтернеті, може знайдете та організуєтесь і поїдете на вихідні, відвідаєте столицю козацтва. Не забуваємось підписатися на мій канал. Далі буде ще багато цікавого, багато ще подорожей буде. Оригінальний ландшафтний парк Трахтенберг. От я сюди не ходив, покинуті будівлі піонерського табору. Але я знаю, сюди приїжджають і ставлять наметове містечко. Називається табір Трахтенберська Січ. Адмінбудівлі. Там ще цивільна будівля. Не будемо далі йти. Це якась приватна, мабуть, територія. Отут от праворуч живуть такі дачники, маючи таку садибу, приїжджають, живуть, займаються городиною. Десь знаємо місце для намету і будемо влаштовувати табір. Хочу зауважити, що тут дуже складно з водою. Рахуйте це. Є одне джерело, але це вже у самому парку. Називається Маркове джерело, але воно знаходиться під самим Дніпром. До нього ще треба дістатися, щоб набрати води. І потім найближчий населений пункт – це у нас Луковиця, але там теж води немає. Це тільки ходить по подвір'ях і просити, щоб люди вам дали воду. О, Канівське водосховище, яка краса. Сьогодні ми тут будемо ночувати. Тут поруч такий дубелик. Краще отак сказати. Він дуже, мабуть, старий. Ну це як зазвичай так і стається. Поставив камеру на зйомку заходу сонця. Ні, заходу сонця не вийшло, ще й батарея.